Слава нації, пані та панове! Сьогодні історичний день. Особливий день. Неповторний день. День, коли разом зіткався великий біль із виняткової сили ініціативами. Що я маю на увазі? Пишемо ми це коротке відео для вас у День віри, надії, любови і Софії. І саме в цей день ми маємо страшну трагедію у Запоріжжі, коли зранку дикий ворог розстріляв гуманітарну колону. Коли знищено автопарк у Дніпрі, коли в Дніпрі загинула ціла родина, і пес збожеволів навіть від цього. Це день величезних українських втрат і неймовірної тривоги України і усього світу перед ядерною загрозою. І водночас день колосального виклику нашого українського суспільства Путіну і тому світові, який ще ніяк не може зробити вибір на користь людської чести і людської гідності. Себто Зеленський заявив 30 вересня про подання заявки до вступу у НАТО. І заявив про це у той день, коли ось це втілення есхатологічного зла, що називається Путін, оголосило начебто про входження Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської багатостраждальних закривавлених областей до складу цієї дикої імперії зла, яку населяють виродки. Оголошував це на тлі, коли наші героїчні, незнищенні і пасіонарні збройні сили вперше здійснили блискуче оточення ворога в Лимані. І саме на цю пору, коли ворог дико тікає з півдня України, Пуйло разом зі зрадниками типу Сальдо і Балицького святкують начебто перемогу московитів і входження зазначених областей до складу РФР через так званий фарс, який вони назвали референдумом. Отже, ми живемо в період виняткових і особливих контрастів. Ми живемо в той час, коли зло здійнялося на повний зріст, аби витягнути з нас з вами усі запаси добра, сили, гідності, постави, гордості, моралі, національної свідомості і протиставити це все цьому есхатологічному злу, втіленням якого є Московія на чолі із Путіним. Чому я так довго про це кажу? Тому що, панство, поділюся такими вже інтимними речами. Коли я прийшла на пару о 10:20, то, власне, було оголошено тривогу. І студенти-першокурсники Львівської політехніки пішли в укриття. І знаєте, що робили там студенти в укритті? Вони співали українські народні пісні. Вони співали «Яворину». Вони співали «Гой у лузі червона калина». Вони співали і весь сучасний репертуар. А коли вже червоні кольори з карти почали відступати, то вони заспівали «Славень український». І коли я слухала тих молодих людей і бачила, яке унікальне покоління народилося, то я розуміла, що здолати нас неможливо. Неможливо нас залякати якимись ядерними бомбами, анексіями наших територій абсолютно. Але я вважала, що ще щось мені цього дня потрібне для рівноваги духу. Знаючи, що це нещастя о 15-й годині буде оголошувати про так зване приєднання окупованих ними територій до дикого болота, я, знаєте, куди пішла? Я пішла туди, де насправді межа між життям, смертю і безсмертям. Я пішла до крипти. До крипти у церкві Юра, яка щонайменше у ХХ столітті, зокрема для мене, греко-католички, була символом не просто
незалежності церковної української, а була символом незалежності моєї держави. Я спустилася вниз у крипту, щоб постояти над тілом Йосипа Сліпого, Андрея Шептицького, передусім, кардинала Любачівського. Сиділа там довго, думала і аналізувала. І я впевнена, що в цей день, в день Софії, мудрости, цієї матері, яка народила доньок і назвала їх тими номінаціями, які гарантують людині рух по вертикалі – віра, надія, любов. Це, власне, те, що лежить в основі життя нашої нації, на противагу до цього зла, що втілилося зараз в Путіні і в цій так званій Російській Федерації. Надзвичайно розумний і правильний крок здійснило теперішнє політичне керівництво української держави. Зізнаюся чесно, я не очікувала на такий мат на шах Путіна. Ця пропозиція і ця заявка в НАТО – це насправді повний і абсолютний розстріл Московської імперії і всіх планів Москви щодо нас. Основне завдання Московії полягало в тому, аби ми не вступили в НАТО. Отже, ми подали заявку до НАТО. І вже дві країни на вечір 30 вересня цю заявку підтримали. Це Литва і Канада. Друге завдання Московії полягало в тому, аби нас демілітаризувати. Натомість ми у виступі пана Столтенберга почули, що НАТО максимально озброюватиме Україну. Третє, чого хотів Путін. Путін ставив перед собою завдання денацифікувати Україну. Натомість що ми бачимо? Ми бачимо, як масово московські символи, символи культурні, символи артефактові зникають з карти України. Дуже би хотілося, щоб вони також зникли із свідомості українців. Тобто, те, що сьогодні зробив Зеленський, це насправді той крок, на який ні світ, ні Україна не відважувалися щонайменше від 2014 року. Смію припустити, що це не просто відрухова заява, яка була плодом мислення Ради національної безпеки і оборони. Думаю, що ця заява наперед обговорена із членами Альянсу. Це так, як, даруйте аналогію з мого життя, захист докторської дисертації. Він не відбувається відразу. Щоб вийти на кінцеву пряму з захистом докторської дисертації, треба пройти кілька щаблів попереднього обговорення, заглиблення і аж тоді рекомендації. Зрештою, це не має значення. Має значення, що на цілий світ така заявка України прозвучала. Це означає, що жодні ядерні погрози Путіна, на превелике щастя, не налякали світ. Бо налякати українців уже неможливо. Правильно зауважив у своїй промові Столтенберг, що Росія ставить на меті знищити Україну. Якщо Україна перестає боротися, вона перестає існувати. Я мимоволі згадую тут пані Голду Мейр, яка казала: ворог хоче нашої смерти. Ми хочемо жити. Яка у нас територія компромісу? У нас немає території компромісу. І, власне, тільки через те, що наші Збройні Сили демонструють не лише чуда мужності, а наші Збройні Сили демонструють чуда професіоналізму на чолі із генералами-професіоналами, такою є реакція країн НАТО і країн Європейського Союзу на погрози Путіна. Ви, можливо, запитаєте, а чого ж так довго тягнули? Чому, починаючи від 2008 року, ми все-таки не стали членами цього блоку, який має ядерну противагу Московії? Причина, шановне панство, не лише у тих державах. Причина, передусім, у нас самих.
Що ж ми робили, люди добрі, коли обирали до парламенту тих, які сьогодні тиснули руку Путіну? Я маю на увазі народного депутата Верховної Ради, який сидів зі мною в одному парламенті на прізвище Балицький, який представляє окуповане Запоріжжя у дуже вузенькому сегменті. Що ж ви робили, люди добрі, коли це обирали до парламенту? А він же ж нащадок одного із творців українського Голодомору. Для цього досить зайти у Вікіпедію і подивитися, хто його народив. Його народив той, який в 33-му році мордував Україну голодом. Далі – сальдо, який представляє окуповану Херсонщину. Хто його обрав до парламенту? Країни НАТО? Канада? Литва? Латвія? Ні. Це свій внутрішній ворог приводив їх до парламенту. То як нам міг довіряти світ і брати нас у ту організацію, яка вважала себе опозиційною до Москви? Отже, ми змушені були заплатити надзвичайно високу ціну за те, щоби сьогодні зробити цей гордий крок і подати заявку до НАТО. І не випадково у День Святої Софії. І не випадково сьогодні ми маємо такі страшні жертви у Запоріжжі, 25 убитих. І не випадково в Дніпрі ми маємо такий символ, коли загинула уся родина, а на руйновищах їхнього будинку оглухлий і збожеволілий пес. Панове, подивіться в глибину цього внутрішнього відступництва всередині країни. Підсумок. Ми виграємо цю війну, це без сумніву так. Ми станемо повноправним членом НАТО, це без сумніву. Але для того, щоб це сталося якомога швидше, з меншою кількістю жертв, бо ми заплатили вже дуже високу ціну, ми реально маємо зазнати повної ментальної деокупації. У нас в країні не має звучати жодне московське слово. У нас в країні не має бути жодного представника московського бізнесу. І щойно сьогодні ми чуємо від президента, що Рада національної оборони і безпеки серед усіх базових п'ятьох рішень запроваджує санкції на понад 1000 московських підприємців. Вони, виявляється, гарцюють в нашій країні понад 1000. І щойно тепер влада заявляє, що не може бути жодних перемовин з Путіним. Це ж скільки треба було убити людей, щоб усвідомити те, до чого закликала свобода. Блаженний муж на лукаву раду не вступає. Ми закликали до деолігархізації. Ми закликали припинити будь-який бізнес із московитом. Ми чітко казали, що це ворог. Ми чітко наголошували на тому, що функціонування московської мови в Україні – це функціонування Путіна всередині країни. Тому не випадково Путін сьогодні, наголошуючи про приєднання Херсонщини і Запоріжщини до Ерефії, на чому зауважував? Звісно, що на мовному чинникові. Отже, підсумовую, нехай у цей особливий день для християнського світу, Матері Софії, віри, надії і любові, ми зміцнюємося вірою в те, що ми обов'язково переможемо. Надією, що ніхто нас ніколи не здолає. Любов'ю до добра і правди, і ненавистю до зла. І усвідомлюємо, що мудрість – це набагато потужніше, ніж розум. Тому що мудрість – це трикутник віри, надії і любови. Але якщо цей трикутник віри, надії і любови не має національної бази, національного підложжя, національного ґрунту, національної основи, то він як листя, що опаде. Тому основне наше завдання сьогодні – творити каркас
націєцентричної держави. І щойно ми переможемо, а ми без сумніву переможемо, перед нами знову постануть виклики Булгаковщини, руського язика, Московської церкви. І тоді знову світ засумнівається, а хто вони? Вони визначилися врешті-решт зі своїми цінностями? Чи вони далі компромісять? І вони знову можуть делегувати в парламент Балицького, Сальдо, Ківу, Медведчука і ще когось. Отже, небо сьогодні дало нам найкращий знак, що ми мужні, сильні, незламні. Ми все здолаємо. Змінюючи себе, ми змінюємо світ. І вибудовуємо цей світ за вертикаллю, яка називається гідність, честь, правда, відданість, мужність, сміливість і жодного, навіть найменшого компромісу зі злом. Ми, саме ми, українці, отримали цей Божий шанс змінити світ і вивести його на дорогу чести, а не на дорогу сатанизму. Я сподіваюся, що наша з вами наступна зустріч вже матиме плоди певні після цієї розмови. А я, звісно, запрошую вас доєднуватися на ще один наш канал «Студія Феріон», де щосуботи тривають наші курси з української мови. Ми далі з вами розглядаємо поняття англіїзації і шукаємо в мові рівноваги. Як знайти цю рівновагу між своїм і чужим, щоб не поступитися жодною мірою своїм? Дякую вам всім за те, що ви такі сильні, що ви заходите на наш канал, що ви ширите нашу інформацію і що ви фінансово нас підтримуєте. Слава нації, смерть ворогам і ще раз якнайглибше співчуття родинам тих, які пережили таку біду в Запоріжжі, в Миколаєві і в Дніпрі. Це, власне, ці міста, які найбільше постраждали у цю добу. Добу віри, надії, любови і Софії. І буде ця Софія, мудрість з українцями. Слава нації!